Влада вирішила боротися з викраденими металевими люками, замінивши їх на пластмасові. На ці роботи з бюджету виділили близько 4 мільйонів гривень. По місту планують встановити 1600 решіток та 1900 антивандальних люків. Наразі роботи ведуться на вулиці Червонозаводська. На черзі люки та решітки на дощоприймальних колодязях на центральних магістралях міста. Це допоможе не тільки зменшити кількість аварійних ситуацій на дорогах, але й зекономити кошти. Нові люки вже успішно протестовані і спроможні витримати навантаження у 40 тонн. Заместителем городского главы Дядичко Игорем Анатольевичем предпринимается в этом году программа по замене металлических люков и решеток на новые композитные антивандальные люки. Весной предприятием проведен тендер на закупку новых полимерных люков. Сейчас доставлено на предприятие 350 смотровых колодцев и 165 дождеприемных решеток. Устанавливаем композитный материал. Это идет пластик с добавлениями различными. Ну, превосходство у них то, что они не металлические. Это первое, что их не воруют на металлолом. Ну и по масштабам они более такие, более мощные, чем металл.